Початком реформ оновлене правління «Укрзалізниці» ініціювало створення доволі цікавого спецпідрозділу організації – так званий «ретросектор», який почав працювати ще в травні цього року, складається з пересічних співробітників компанії. Однак вони впевнені, мають важливе завдання – пропаганду історичної спадщини українських залізничних перевезень. Днями на сайті «Укрзалізниці» «Ретросектор» презентував інтерактивну карту. На ній позначені розташування всіх музеїв та окремих цікавих залізничних пам'яток на території України. Доповнювати карту запрошують усіх, хто має якісь цікаві артефакти чи інформацію. Для цього потрібно лише звернутися до регіонального відділу «Укрзалізниці». До співпраці запрошують і туристичні агенції. Коли карта буде більш-менш добре заповнена, залізничники планують організувати екскурсії вихідного дня. Окрім карти, спецпідрозділ оновлює зміст свого каналу на YouTube. Він про залізничну ретро техніку України. У них основні напрямки які? Це пошук, збереження ретрозалізничної техніки. Це, по-перше, об'єкти унікальні, інфраструктурні і архітектурні. Це вокзали, можливо, мости. І це ретрозалізничний туризм, дитячі залізниці, музеї, ось таке коло загальне питання, якими вони будуть займатися. А загалом все це буде працювати на пропаганду історичної спадщини «Укрзалізниці» і історичної спадщини України, тому що ми ж не в безповітряному просторі знаходимося.